Понад 1,5 сотні населених пунктів залишилися без електрики через негоду. Як повідомили в ДСНС, найбільше таких у Чернівецькій області – майже 90. В Івано-Франківській – понад 30, і трохи менше в Тернопільській, Чернігівській, Сумській. Надзвичайники попереджають, що снігопади триватимуть і сьогодні. Проте зараз дороги для проїзду майже по всій країні вільні, за винятком Вінниччини. Там запровадили обмеження для великого вагового транспорту.